Всім привіт! Це новий випуск подкасту про архітектуру і бекенд. І з вами я, Єгор Герасимчук, ведучий цього подкасту, також фаундер і CTO компанії Dots Platform. Ми український стартап, який допомагає рестораторам запустити власну доставку страв з їх ресторанів. І давайте сьогодні поговоримо про. Сервери і серверлес без серверні технології, що це таке, як ми до цього прийшли, і взагалі чи можна жити без цього, чи це просто якийсь модний новий тренд. Давайте трішки відмотаємо історію років на 20 тому. Згадаємо, як це було на початку 2000-х, коли ви захотіли запустити свій вебсайт. Вам потрібен був сервер, ви могли зробити це прямо вдома. Єдине, що вам було потрібно, це комп, це інтернет і статична IP-адреса. Все, ви могли вийти в світ, і все це працювало. В принципі, це може працювати і зараз таким самим чином, нічого не, кардинально не змінилося. Але це було нестабільно. З'являлися великі інтернет-провайдери, які дозволяли вам орендувати у них прямо сервери, і вони забезпечували безперебійний інтернет та безперебійне світло. Щоб принаймні за це ви не хвилювалися. Далі все це еволюціонувало в те, що можна було орендувати не окремий сервер, а деяку частинку цього серверу. І на одному сервері, сервері могли одночасно хоститись 10, 20, а то й 100, 100 різних людей. В принципі, ми десь такого рішення починали десь в 2015 році. Ми знайшли компанію, вона називалася Digital Ocean. Це був марний провайдер, клауд-провайдер, який дозволяв досить дешево за 20 доларів, навіть за 10 доларів в місяць орендувати у них потужності і запустити там свій власний вебсайт. Ми починали, мабуть, з найменшого пакету, коли ще ми тільки-тільки розгорталися за 5 доларів на місяць. Ми використовували їх сервери. Але, але ні, якщо починати прям наш початок, це був 2013 рік 2014 рік, ми тоді за 10 доларів купили собі на рік, якщо я не помиляюся, доступ на якомусь новнейм провайдері. І, в принципі, для тестового режиму ми працювали на за 10 доларів на рік. Там було прям дуже мало оперативної пам'яті, але. Цього вистачало, щоб тестувати, дивитися, як взагалі воно працює. Далі ми перейшли на DigitalOcean, на продакшн сервері. У нас перший сервер був, мабуть, за 10 доларів на місяць. Він успішно впав у перший же день запуску проекту, коли ми зробили смс-розсилку на базу всіх наших клієнтів, і все в нас впало. Ми тоді запускали. Це був проект. Називався він Містерам. Він зараз працює. Це. Агрегатор, класичний агрегатор ресторанів для клієнта ти вибираєш собі один ресторан, де ти хочеш поїсти сьогодні, замовляєш собі їжу, все тобі приїжджає. Ось ми запустили цей проект, і він успішно впав в першу ж годину свого запуску. Але ми одразу підняли. Що мені подобалось, тоді на Digital Ocean, що, будь що... За 10 хвилин можна було дуже легко проскейлити свій продукт. І тоді здавалося, прям це магія, що. 10 хвилин ти можеш підняти, зробити собі X2 по потужностям, і круто, класно живемо з цим. І все було прикольно. У нас був такий собі сервер у хмарному провайдері в DigitalOcean, але потім з часом щось почало в нас падати. Постійно він почав вимикатися. Нам здалося, що ми повинні мігрувати на інший, і не, не пам'ятаю, десь в році 16-17 ми перейшли до іншого провайдера. Хмарного провайдера. Це Вивфалінот. Там були плюс-мінус такі самі тарифи, як і у DigitalOcean, Але при цьому нам тоді він здавався більш стабільним. Ми вже тоді дивилися на рішення від Амазону на AWS, але цінник прямо ну, сильно кусався. Умовно, ми тоді орендували сервери могли платити, я не пам'ятаю точно 100-200 доларів на місяць. А в AWS при такій ж самій конфігурації це у, на бумажках, де за розрахунками коштувало X2, X3 від потужності. Тобто у AWS дуже важко, дуже дорого хоститись якимось маленьким. Маленьким компаніям, але це в принципі зараз вже змінюється. Можливо, навіть тоді я просто неправильно рахував. І в 16-му році ми переїжджаємо на лінот, все було окей, все було круто. Знову ж це було хмарне, е, е, хмарне рішення. Ми були в марії, як е, модно казати. Ми самі не менеджерили взагалі сервери, все це було на стороні провайдера. Він сам забезпечував. Стабільний інтернет, щоб всі хард хар диски нормально працювали щоб нічого не відвалювалося. Ми просто платили за ці потужності, і все прикольно, все класно. Ти не займаєшся менеджментом інфраструктури. Тобі не потрібно прокидати кабелі між серверами, забезпечувати стабільний зв'язок між ними. Але в цьому була проблема, тому що на ліноді ми почали знову дуже часто падати, і в нас з'явилися проблеми. В комунікації саме у приватні, у приватні мережі. Ми постійно відпадали, летенс був завеликий, І тому у 2020 році ми прийняли рішення переїхати на AWS. Ми переїжджаємо на АВС ще тоді. Так, трішечки ремарки. Ми виграли Ukrainian Startup Fund, Ukrainian грант від Українського фонду стартапів. Підняли 20 що 50 тисяч доларів тоді, і паралельно це дало змогу нам е, отримати грант від Амазону. Отримали ми 25 тисяч доларів кредитів на, е, від AWS на два роки на використання їх е, сервісів. І ось саме в той рік ми якраз і переїхали на AWS. Нас з'явилися кошти, ми були вже. Вільно тестувати, дивитися на різні гіпотези, тому що кошти не наші, а коли вони не свої, коли їх тобі дають безкоштовно, і ти так ще хвилюєшся, щоб використати все це корисно і ефективно, ми переїжджаємо в AWS, переїжджаємо спочатку на ec 2 Instance, це теж по суті те ж саме. О, хмарне рішення від AWS таке саме, яке в нас було на ліноді. Ось тут ще теж така цікава ремарка. Ми переїхали з ліноди на AWS і зовсім без даунтайму. Ми просто перемкнули сервери і все буквально було трошечки помилок, трішки нас похитало. Але в цілому, десь за годину, ми стабілізували весь сервіс. І Повноцінного даунтайму ми нічого не виключали, ми просто взяли, переїхали, змінили, умовно, ДНС записи з лоу-баланс руліноду на AWS, і все вжух, як має працювати. Але про це я розкажу в окремому відео, якщо буде цікаво. ось ми переїжджаємо на AWS. І далі у нас класичні інстанси. І тоді вони, вони починають активно пушити лямбду. Я думаю, що вони з'явилися трішки раніше, ніж у му році. Мабуть, це був рік 18-й. Але 20-й рік це вже технологія була відтестована, її починають активно пушити. І я починаю на неї дивитися, що це таке, з чим його їдять. Десь в той же час вже активно з'являється в ком'юніті Ларавел. Реклама, промоушен просувають вейпер. Кажуть, користуйтеся Laravel Vapor, Це змінить ваше життя. Я тоді не розумів, що це таке, і взагалі, як воно може змінити життя, але реально змінило. І ось, ми. На класичному є ця той інстанція. У нас е, є просто свої контейнери, які ми можемо легко підіймати, коли нам необхідно. Легко можемо скейлити в, вгору, вниз і все круто. Але все ж таки скейл, е, якщо до вас приходить дуже багато користувачів, ось цей навіть автоматичний скейл буде займати досить велику частину вашого. Е, Вашого часу може бути 10, 15, 20 хвилин, допоки все заскейлиться. І плюс даунскейл. коли у вас аплікуха заскейлилась, все добре, ви витягли по навантаженню, але ви починаєте платити набагато більше. А паралельно, коли вам потрібно понижати, даунскейлитись. Це теж відбувається не моментально, і у вас виходить, що ви переплачуєте. І у вас повинен бути якийсь мінімальний. Як у нас було вночі, що у нас завжди було запущено три сервери, три інстанси, і вони працювали, крутилися 100% часу. Ми платили за це кошти. Що ми вирішили, що у нас сервіс, який займається доставкою а, страв, да? У нас ресторатори, наші клієнти. Це ресторатори. Їх клієнти замовляють їжу лише з 9 ранку до 9 вечора. Це такий робочі часи. Далі навантаження сильно падає, тобто є піки в обід, є піки ввечері, А все, всі, весь інший час, в принципі, сервери можуть активно не використовуватися, ми можемо дуже сильно задаунскилитись. І ми починаємо дивитися в сторону якраз лямбда. Вони просувають себе як рішення плати тільки тоді, коли ти активно користуєшся. І ще мені потрапив. Був на конференції від ФВД з тоді CTO концерт концертв'є розповів про власне кейс, як вони перейшли в лямди, і він розповідав про ефект Монатіка, коли Монатік постить в себе історію про те, що. Відкрита продаж на його концерту в Києві одразу тисячі десятки тисяч користувачів ідуть на сайт, щоб забронювати собі цей квиток. І ти ніколи не знаєш, коли в тебе Монатік запостить. Запостить який пост, ти просто не можеш з ними скоординуватися, як з маркетингом команду «Вінхаус». Да, там, Ми завтра о 11 ранку будемо промоутити, робити якийсь крутий промоушен, тому будьте готові. Ти ніколи не знаєш, тому що будь-хто з зірок може запостити в будь-який час новину про те, що купуєте квитки. Тому в тебе повинен бути апскейл прямо моментальний. І це показує, що якраз AWS, якщо у вас класичні є, то інстанси, вони можуть не автоматично так швидко не заапскейлитись. У вас все одно буде е, якийсь даунгрейд по перформансу. З лямдами все простіше. Що таке лямд? Давайте перейдемо сюди. По суті, це. Контейнери, які запускаються також десь на серверах, але на відміну від класичних я 2 інстанцій, які ви орендували, орендували собі е, конкретні потужності, з контейнерами, цими, якщо ми кажемо про обробку веб-реквестів, вони підіймаються по, по необхідності. У вас пройшло 10 тисяч користувачів. У вас умовно може піднятися 10 тисяч окремих контейнерів. Уявіть собі 10 тисяч окремих серверів, які будуть обробляти ваші реквести. І ось тут є основна магія. Що... Блін, Прийшло 10 тисяч користувачів, підняло 10 тисяч серверів. Так просто з класичними хмарними рішеннями ви не зробите. Тут треба треш зробити деякого таку ремарку, що. Один контейнер може обробляти не тільки один реквест. Коли один контейнер підіймається, принаймні в лям до стоїть стандартне лаштування, він він може обробити 250 реквестів, не, не одночасно, але до він піднявся і може живе 15 хвилин. І може за цей час обробити 250 реквестів, і потім помирає, якщо відпрацював ці реквести. І, тобто, у вас прийшло 10 тисяч користувачів. Вони, в принципі, теж неодночасно, неодночасно будуть посилати вам запити. У вас буде підніматися тисяча контейнерів, які будуть опрацьовувати ці реквести. Також ще один прикольний кейс використання млям – це, ом, це воркери для ваших черг, обробники для черг. Уявіть собі, це теж де була магія. У нас, у нас раніше було два окремих сервери, які займалися обробкою черг. В принципі, і одного вистачило, але там на кожному з цих серверів було запущено там, сотні воркерів. Але навіщо нам було два? Що якщо один помре? То, щоб на, на другому все автоматично продовжувало працювати. Такий собі, хай обіліті у нас був для обробників м -м -м, якраз черг. З лямдами все взагалі набагато простіше. Вас ми використовуємо стандартне рішення від Amazon для черг SQS Simple Q Service. Він дозволяє вам пушити туди повідомлення да, меседжі і обробляти їх вже воркерами. І якраз лямди вміють автоматично підіймати, підхватувати ці повідомлення з... з черги, і обробляти. У Вас прийшло нове повідомлення, і лямда починає його опрацьовувати і починає з ним працювати. У Вас прийшло 10 тисяч повідомлень одночасно, і вуаля, у вас підіймається 10 тисяч контейнерів, які паралельно оброблюють всі запити. І це. Точно буде набагато швидше, ніж на, класичному, на класичних серверах. На класичних серверах є таке поняття, як там а, хай. А... High priority queues, low priority queues, коли у вас є високопріоритетні черги, низькопріоритетні черги, коли у вас є якісь повідомлення, які потрібно обробити тут і зараз. А є, що може почекати, Тут з лямдами, в принципі, такої проблеми взагалі немає, тому що вони оброблюють все ну, майже одночасно. І це прямо має як, як воно працює для цього кейсу. Також одне з порівнянь, що таке взагалі лямбда, можна порівняти як з функцією, яка може викликатися по, по якомусь запиту. Наприклад, у вас є, у вас є запит від вашого веб-серверу чи від API Гетвею. запит обробити реквест. Вас користувач прийшов на головну сторінку. Ви кажете. Просто лямді, лямда функція. А може, будь ласка, мені обробити ось цей конкретно запад і віддати мені результат. Лямда його обробляє, віддає результат вашому апігітвею, він вже його віддає на до клієнта в браузер. Так само з черги у вас в sqs прилітає якесь якесь повідомлення, лямда його автоматично підхватує його опрацьовує. Тобто у вас, по суті, функція. Функція, яка лежить десь в контейнері, яке підіймається лише тоді, коли вам необхідно. І в чому ну, ось тут основне питання це питання, мабуть, ціни. по-перше, це високодоступність, і те, що все це прикольно, доступно завжди для вас набагато більше швидше можна масштабувати скелети свій продукт. Але питання ціни. І ось тут теж цікаво, тому що. Ми використовуємо лямди зараз всюди на бекенді. Всі наші мікросервіси вони сервіси, вони запущені якраз в лямдах. Навіть наш API, який ми використовуємо для мобільних застосунків, для веб-сайту, він також у нас на, на лямдах і все працює прям шикарно. Тут немає жодних жодних проблем якихось. І що я хотів розказати, проблем немає, все, все шикарно. Та, ми скейлимося автоматично. У нас зараз ну, немає як такової болі по перформансу. Коли знаєте, у вас щось, користувачі приходить більше, потрібно думати з серверами, менеджерити, думати про CPU, про меморі. Зараз ми взагалі перестали хвилюватися про ці речі. Ми знаємо, скільки нам потрібно ресурсів на те, щоб обробити один конкретний ресурс. На один конкретний реквест і, в принципі, все на цьому. Далі наступне дуже важливе питання з лямдами це ціна. І ось тут, у нашому кейсі, ми змогли дуже сильно зекономити, тому що, як я сказав, у нас стартап, який спеціалізується на доставки їжі, у нас є. Певний фрейм, коли ми займаємося там, цією доставкою, коли в нас є пік цих замовлень. І вночі користувачі майже нічого не замовляють. І ми змогли зменшити свій чек банально x 2 тому що вночі в нас ніхто не замовляє. Так було допоки у вас країни СНГ чи десь в країни Європи, в схожій тайм-зоні, коли у вас з'являється. Ті ж та ж Америка, ті ж штати, в принципі, ви починаєте вирівнюватись по замовленням. Але і тут е, є ж піки і певні піки, коли у вас потрібно більше потужностей, і коли їх взагалі не, не потрібно. Якщо ми кажемо про API публічно, то тут е, може бути така історія, що у вас цілий день, в принципі, є якесь навантаження. Якщо ми кажемо про наші мікросервіси, то в нашому випадку. Для нас це дуже сильно змогло е, зекономити кошти, оскільки ми зараз розуміємо, що мікросервіси, вони, наприклад, сервіс смс-ок. Ми використовуємо його один раз на замовлення. Та, і якщо в тебе умовно десятки тисяч замовлень на день, то ти робиш всього стікерс, Саме то тобто, на тисяч кожну тисячу, тисячу замовлень, ти робиш, мовно, тисячу запитів до цього сервісу, і таким чином ми використовуємо і платимо за наші сервери сервіси лише тоді, коли ми реально ними користуємося. І при цьому ми завжди маємо максимальну доступну нам потужність. Якщо буде багато запитів, наші сервіси всі автоматично будуть скелітись. І Ось тут. Це, була найбільша магія, що саме наші сервіси змогли бути максимально high available, Ми перестали з них хвилюватися. Далі ми рахували кошти, ми рахуємо кошти на кожне замовлення, тобто на кожні тисячу замовлень, скільки ми заплатимо за сервери. І з лямдами виплата, по-перше, за реквести, за кількість цих реквестів, і далі ти платиш за... Час виконання цих реквестів. Час виконання напряму залежить від по суті, від, А, від коду, який у вас написаний, Б, він залежить від іншого, він залежить від потужності вашого контейнеру. І ось, коли ви створюєте свій контейнер в лямдах, ви описуєте, як, який контейнер має підніматися. Ви можете вказати, це буде. Десь 1 гектар оперативної пам'яті, 2 гектари оперативної пам'яті, 4, 8. І так само далі можна скейлитись. І чим більше у вас оперативної пам'яті, тим більше у вас доступно CPU, тим більше у вас потужності, і тим більше ви платите за кожну секунду виконання вашого коду. Але в будь-якому разі це виходить в нашому випадку, було дешевше, ніж орендувати статичні сервери, тому що. Ми орендували їх більше, ніж потрібно, щоб забезпечити, high щоб якщо один з сервер впав, ми могли автоматично піднятися і взагалі не відчувати жодного да даунгрейду по перформансу. З лямдами, це реально набагато легше, набагато простіше. І реально, ну, я став спати набагато спокійніше, тому що ми не. Так, не хвилюємося за сервери. В лямдах воно працює реально реально круто. Це якась магія. І ось я розказав коротко про. Ну, як коротко, Мабуть, навіть вже не коротко про конкретно лямди, про наші кейси. А давайте в наступного відео я вже розкажу про те, а ще які інструменти ми використовуємо для деплою, як саме ми все конфігуруємо і. Як ми з цим, цим живемо в контексті PHP, Laravel, що для цього є, чи важко це, чи не важко. Ну, якщо у вас є будь-які питання, задавайте мені їх в коментарях. Буду вдячний за ваш фідбек. Пишіть коментарі, підписка, лайк. Мені буде дуже приємно. І всім гарного вечора дня ранку. Всім пока-пока.